Вера, я зараз у нас в кімнаті нахожуся. Що ти тебе можеш привезти? Ти скажи. Він знервовано стискає телефон у руці, говорячи із дружиною. Питає про самопочуття та що привезти у лікарню, куди її госпіталізували після нічних обстрілів міста. Микола, найстарший з родини Майорових, розповідає, в момент удару вся сім'я була вдома, зокрема, двоє онуків. Жена була, дочка була, зять був, внук був, внучка була. Ну що, півтора ночі, щоб вліпила туди в угол якраз. Жена повчила вот этими дверями, вон, что лежат на кровати, видите? Вот это вот оторвало здесь ее, туда киданула дверь, она там тут спала. Я ее по голове, это, короче, сотрясение мозга, разговаривает, но сотрясение. Удар ворожого кабу прийшовся у кімнату, де зі своїм батьком спав 4-річний онук Миколи Михайло. Ребенок спав там, в той комнаті, он в подвале оказался. Роман виліз. А ребенок там, он его отрыл, вытащил оттуда, но это, ребенок без сознания, отвезли в больницу. В ніч проти 11 листопада російські військові атакували Запоріжжя трьома авіабомбами. Частково зруйнована двоповерхівка, пошкоджений спортивний комплекс та автосалон, де внаслідок обстрілу загинув 71-річний чоловік. Загинув охоронець, і його не повернеш ніяк. Напроти автосалону знаходилось там приміщення, де вони, скажімо так, тримали і охороняли. То... Мабуть, від осколка загинув чоловік. Ще один удар цієї ночі ворог завдав по гуртожитку. Завідувачка Анна Борисова каже, тут проживає близько 250 осіб, серед яких студенти та переселенці. Місцевий житель Андрій щойно повернувся з лікарні, аби забрати вцілілі речі. Згадує, після вибуху не одразу зрозумів, що відбулося. Проснувся я вже від того, як в мене прилетіла тубочка, стояла на вікні. В першу чергу я не зрозумів, що діється, тому я ще приходив до себе і почув багато таких людей. Я одразу почав шукати свої тапки, якось одітися, щоб, можливо, комусь допомогти. Зараз я вже потелефонував своїм знайомим, скоро прийде машина, запакував свої речі і буду приїжджати. Внаслідок цієї атаки семеро людей звернулися до лікарні, шестеро отримали амбулаторну допомогу. Одну жінку 70 років госпіталізували. Її стан оцінюють як середньої важкості, повідомила директорка медзакладу Ірина Віцина. Також ушпиталили 4 дітей. Двоє у важкому стані в реанімації, ще двоє у відділенні травматології. Їх стан середньої важкості. Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Владислав Каящук, Суспільне новини Запоріжжя.